Здавна гуцули виготовляли посуд самостійно. Аби зберегти традиції пращурів та доторкнутися до вікових традицій декоративно-прикладного мистецтва, відомий різьбяр Юрій Павлович виготовив колекцію дерев'яних ложок. Думаю, так. Хто вже у нас ложку тепер робить собі дерев'яну? Ніхто. Бо її не треба. Відпала потреба її робити, а раніше мусили робити, бо гуцули були відрізані. Я беру гуцульщину тут, доки цивілізації не було, доки не було тут колії, доки не було тут доріг, доки тут не приходили іноземці. Майстер виготовив 3 набори ложок, кожна з унікальним малюнком. Я зробив цілу колекцію, я зробив 3 набори. У одному я випалив там брати наші менші, що у нас у горах. У другому я зробив там гуцуликів, а у третьому – гуцульську архітектуру. Дерев'яні столові прибори і сьогодні дуже зручні у побуті. Також не варто забувати, що дерево – це матеріал екологічно чистий, тому і прослужить господиням у рази довше. Виготовити їх самостійно досить просто, розповідає пан Юрій. Обов'язково. Лише перед тим, як у побуті використовувати ложку, то брали або олію, або жир свинячий, і його розігрівали до гарячого, і туди ложку занурювали. Ну, і ложка набирала собі, кажу, жир, і вона вже не вбирала ніякої вологи. Свої ложки різьбяр виготовив із явора. Вироблені всі із явора, бо з явора робилися переважно. З явора то й робилося ще із тополі. Але я з явора зробив. Унікальні ложки наразі виготовлені в одному екземплярі. А побачити їх та доторкнутися до унікальної гуцульської культури можна у музеї гуцульської різьби Юрія Павловича.